Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному «ЮА Поділля». Мене звати Олена Киміняш. Нині працюємо на двох телевізійних майданчиках спільно з ЮА «Тернопіль». Мова піде про штам «Омікрон» і його активність у двох наших сусідніх областях. Нагадаю, з 11 лютого Хмельниччина у червоній зоні, а Тернопільщина разом із більшістю областей у помаранчевій. А чи загрожує їй перехід у червону зону, буде з'ясовувати моя колега у Тернополі Людмила Путькалець із заступником директора Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимиром Паничевим. А у нашій студії генеральний директор аналогічного Хмельницького центру Микола Габрикевич. Добрий вечір. Добрий вечір. 11 лютого Хмельницька обласна державна адміністрація інформувала про 1856 лабораторно підтверджених випадків ковіду за добу, 1143 одужали і 5 не пережили ускладнень. З такими показниками наша область заходила у червону зону 11 лютого. Які показники, пане Миколо, захворюваності на сьогодні? Що змінюється? Був зовсім короткий період, що у нас і біля 2000 щоденно було хворих. Але тут характерною особливостю зараз є те, що хворих, які потребують стаціонарного лікування, їх 1300-1400 осіб практично. Так воно і є на сьогоднішній день. Хворі не важкі йдуть, але дуже швидко розповсюджується ця хвороба. І в нас, починаючи після Різдвяних свят, дуже стрімко йшов ріст цієї хвороби. На сьогоднішній день у нас більше 31 тисячі хворих, які зараз є. Із них 1137 госпіталізованих. І ще характерно те, що був період біля 25-20 числа січня, у нас йшов ріст захворюваності дітей. Від всіх хворих, які щоденно реєструвалися, 27% це були діти. І тому, не чекаючи державної комісії, ми на обласному рівні нашою комісією ввели обмежувальні заходи, які дали змогу розмежувати. Діти пішли на дистанційне навчання, а також підприємства, організації, в яких це можливо, теж дистанційно переведені були на дистанційну роботу. Що з того часу трапилось? Цей період, ці дві неділі, практично у нас на сьогоднішній день, захворюваність дітей знизилась на 40%, але захворюваність все-таки є. Ми щоденно ще фіксуємо велику кількість хворих. Але пік... Ми про дітей обов'язково поговоримо дещо пізніше. Давайте ще загалом. От такі дані ви мені перед ефіром показали, таку промовисту картинку. Буду вдячна, якщо ви покажете нашим глядачам, щоб бачити, на якому етапі ми зараз. Покажіть, будь ласка, на камеру. Якщо це можливо. Тримайте трішечки. І от ота найвищий, отой пік, це сьогодні. Це бачите? Ні. Сьогодні у нас вже зниження. Ага. Бачите, ми зниження. Ми зовсім недавно мали такий стрімкий пік. У нас щоденно реєструвалося більше 2000. Оцей пік, це коли близько 2000 було, так? Так. Угу. Практично. І якщо брати рівно з 10 січня, у нас 44 тисячі хворих за цей період. Офіційно зареєстрованих. А не всі могли попасти, не всі йшли на реєстрацію, тому що дуже багато було в легкій формі хворіло. Але характерно те, що дуже швидко розповсюдження хвороби йшло. Дуже швидко. Буквально 2-3 дні, якщо людина побувала в колективі, це в основному було десь поїздки, це Різдвяні свята. І після цього дуже різко, щоб всі, практично, хто був в такому колективі, що це було разом гості, практично всі, майже 80-90%, через 3-4 дні всі ставали хворими. Наприкінці жовтня торік ми з вами спілкувалися про особливості осінньої червоної зони, тоді йшлося про штам Дельта. Зараз ви говорите уже такі особливості штаму Омікрон, так? Так. Що оце його основна особливість, чим відрізняється від Дельти? Так, 28 січня ті проби, які ми відправляли в Київ на секвенацію, всі 100% підтвердили, що наш штам Омікрон. Ми по тому, як розвивалася хвороба, ми знали, що він ж у нас циркулює. Тут це було зробити неважко, тому що при зібранні анамнезу
ми фіксували, що дуже швидко, протягом 3-4 до 5 днів, розвивалася хвороба у людей. Ми продовжимо. І нагадаю, що працюємо у режимі телемосту. І з нами на зв'язку ЮА Тернопіль. Людмила Путькалець спілкується з епідеміологом Тернопільського обласного центру контролю хвороб Володимиром Паничевим. Добрий вечір, Тернопіль. Доброго вечора, Олено. Насамперед хочу запитати, що змінилося у вашому регіоні після запровадження червоної зони епідемічної небезпеки? І, зокрема, хочу запитати у вашого спікера, чи вважаєте ви необхідними і ефективними введені заходи? Пані Людмило, ми, на жаль, в студії, сподіваюся, глядачі вас чують, ми, на жаль, в студії вас не чуємо. Зараз попрошу вас повторити запитання, як тільки все буде гаразд у нас зі звуком. Якщо ви вже його ставили, попрошу вас повторити. Отже, хочу запитати, що змінилося у вашому регіоні після запровадження червоної зони епідемічної небезпеки? І чи вважаєте ви ефективними введені заходи? Так, прошу. Прошу, пане. Ми трішки на випередження спрацювали. І заходи завжди, обмежувальні заходи, які б не були, вони завжди приносять результат. Так. У нас дуже це показово на дитячій захворюваності. Якщо щоденно ми фіксували від усіх хворих 20, а деяких дні навіть і 27% цих хворих дітей, то сьогодні ми фіксуємо тільки біля 10-11% щоденно хворих дітей. Це ці 2-3 тижні, які були перед тим, і зараз на більшості регіонів області діти ще дистанційно навчені. І в організаціях, де можлива дистанційна робота, теж це робиться. І обмежувальні заходи, які ввели, якби ще, звичайно, громадяни дотримувалися тих обмежувальних заходів, ефект був би ще кращий. А захворюваність, якщо брати захворюваність, то захворюваність у нас п'ятий тиждень вона була найвищою, такий пік захворюваності був. Цей тиждень вона становила вже трішки менше. Буквально, а ці дні ми побачимо, як сьогодні небагато доставлено проб. У нас переважно понеділок, це в зв'язку з тим, як люди звертаються, на вихідні менше звертаються. А це буде ще 2-3 дні, і ми будемо бачити, як йде захворювання. В нас для нашого регіону характерно також те є, що лютий місяць у нас щорічно – це пік захворювання респіраторними вірусними інфекціями. І поряд з ковідом у нас фіксується респіраторна вірусна інфекція. Офіційно у нас більше 25 тисяч хворих є на сьогоднішній день. І якщо ми зовсім недавно, проводячи лабораторні дослідження, тестування на ПЛР, ми відмічали, що був такий період, що 80-90% у нас позитивні результати від усіх тих тестів, які ми проводили, то за цей місяць у нас 60-70%. Значить, все інше поряд з ковідом розвивається, йде гастро-респіраторна вірусна інфекція. На сьогоднішній день теж, порівнюючи з позаминулим тижнем, теж знизилася гастро-респіраторна вірусна інфекція. Ці обмежувальні заходи, які є, які вводяться, вони свій результат дають і захворювання все-таки спадає. Знижується. Пані Людмило, хочу поцікавитись у вашого спікера. Пане Володимире, як вважаєте, за рахунок чого Тернопільщина у цей період перебуває ще у помаранчевій зоні, на відміну від нас, від сусідньої Хмельниччини? Добрий вечір, глядачам Хмельницька. Дійсно, Тернопільщина не перебувала в червоній зоні. І на сьогодні немає такої загрози, тому що ми вже почали відмічати динаміку до зниження захворюваності. Чому це сталося? Декілька складових. Одна із складових – те, що ми в порівнянні з Хмельницькою областю раніше зафіксували неблагополуччя і почали вчиняти різноманітні заходи, починаючи від організаційних, обмежувальних, чисто медичних і решта. Друга складова, я вже казав, в цій студії полягає в тому, що окремі території нашої області щепили вже повністю, вакцинували першою і другою дозою
більше ніж 50% населення області, а значна кількість людей знаходиться в процесі вакцинації, і сума завершеної вакцинації та першої вже наближається, по суті, до 70-80%. Це теж справляє певну дію на епідпроцес в плані його послаблення. І третя складова – це, власне, обмежувальні карантинні заходи. Досвід показує на прикладі міста Тернополя, там, де ця робота організована краще, і в комплексі із першим, і з другим, там ситуація краща і динаміка краща. В цілому області вдалося виконати завдання, яке стоїть перед громадським здоров'ям, перед піднаглядом, це розтягнути підпроцес в часі, таким чином зменшити навантаження на медичну мережу і зменшити втрати. Чи це вдалося? Я можу сказати так, не дивлячись на те, що на сьогодні в області хворіє майже 25 тисяч населення, якщо точніше, то 24 249 чоловік. Станом на сьогодні госпіталізованих 992 чоловіки. Тобто тільки один із 25 хворих вимагає госпіталізації. І на сьогодні завантаженість ліжок не перевищує 44%. Тобто є резерв, який дозволяє якісно надавати медичну допомогу. Тому, говорячи про червону зону, акцентую на тому, що для введення в області рівня червоної зони розглядається комплекс показників, інцидентність, рівні захворюваності, коефіцієнти виявлення, завантаженість ліжок. От в сумі, в комплексі всі ці показники в області є такими, що дозволяють нам поки що уникати червоної зони. А з появою тенденції до зниження захворюваності і виходячи з наших прогнозів, я рахую, що приблизно через 4 тижні ми повернемося до рівнів захворюваності, які передували у цьому зимовому підйому, викликаному омікроном. Дякую. Олено, маю ще одне запитання до вашої студії. Зокрема, хочу дізнатися, яка у вас ситуація у навчальних закладах. Ви вже частково згадували про те, що хворіє дитяче населення. Чи є потреба обмежувати очне навчання у школах, в університетах? От сьогодні усі 39 шкіл Хмельницького після дистанційного повернулись до очного навчання, і про це розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти Ольга Кшановська. А директорка обласного департаменту освіти Дар'я Басюк розповіла, яка ситуація із навчальними закладами в області. Ми послухаємо зараз її і продовжимо. Наразі ми керуємося тим, що якщо 100% педагогічного персоналу і працівників школи мають дозу вакцинації, одну або дві, значить заклад може працювати не дистанційно, тобто він може працювати в очному режимі. Разом з тим, якщо є випадки захворювання педагогічних працівників або працівників закладу освіти, або учнів, то відповідно класи відправляються на самоізоляцію. Тобто, враховуючи це, у нас сьогодні 281 школа працює дистанційно. 12 шкіл працюють в обмеженому дистанційному режимі. Це що значить? Що початкові класи працюють, а старші класи, вони відправлені на дистанційку. Разом з тим, що є проблема з дитячими садочками, оскільки ми розуміємо, що їх відправити на дистанційку неможливо, і якщо там хворі діти або хворі вихователі, хворі працівники закладу дошкільної освіти, вони повинні, ну, фактично не працювати. Таких понад 60 є закладів у Хмельницькій області. Є такі ситуації, от, наприклад, у нас була з військовим ліцеєм. З майже 400 вихованців 220 були хворі на ковід. Але ця ситуація вже припинилася, ну, тобто пройшов термін лікування і заклад виходить на очне навчання. Разом з тим ми говоримо про те, що заклади передфахової вищої освіти, також профтехучилища, заклади обласного підпорядкування, вони практично всі зараз вже виходять з дистанційного режиму. Тобто інтернати, де перебувають діти з спеціальними особливими потребами, вони фактично не припиняли навчання, хіба необхідна була самоізоляція.
тобто це наші навчально-реабілітаційні центри, і спеціалізовані, і спеціальні школи, ліцеї. Також більшість профтехучилищ вже виходить з дистанційного навчання на онлайн-навчання, тобто ми перекривали це можливість організації практики або стажування, дуального навчання, але по факту більшість директорів зараз таку приймає позицію, що треба вчитися. Це стосується і передфахової, і вищої освіти. Мені би дуже хотілося, щоб повністю всі університети і інститути нашої області виходили на очне навчання, і це ми рекомендуємо керівникам закладів. Пане Миколо, ви вже зауважили, що після дистанційного навчання захворюваність серед дітей знизилась. Поінформуйте, будь ласка, наскільки вона знизилась? На 40%. На 40%. Дуже стрімко, у нас дуже стрімко пішла захворюваність, як вже казав, після різдвяних свят. Дуже стрімкими темпами, воно так розвивалося, що... Тому ми з засіданням нашої комісії рекомендували по тих територіях, де це йшли швидше, у нас це місто Нетішин, місто Кам'янець-Подільський, Городок і інші. Вони в інші ці заходи були ввели, і таким чином ситуація нормалізувалася. У нас теж щеплення в області проведено більше 50%. І, на жаль, характерно те, що хто із людей отримав другу дозу, а навіть бустерну, ну вони в період декілька, 2-3 днів, вони подумали, що це вже можна, якщо, на жаль, так, більшість. Хоч про це розмовлялося, але і доводилось їм, і вони через деякий період не попадали просто в колектив, перестали в колективі, і їх теж таки хворіють, хворіли люди. Пане їх небагато. Миколо, вибачте, ще про вакцинацію обов'язково поговоримо, але хотілося про дітей все ж таки договорити. Ми чули пані Дар'ю Бастюк, яка говорить за те, що от почнуть інтенсивніше повертатися і діти, і студенти до очного навчання. Чи не може це спровокувати на фоні того, що ми все ж таки у червоній зоні, чи не може це спровокувати черговий зріст захворюваності? Може спровокувати, звичайно. По сьогоднішньому дню, як розпочались навчання в школах міста Хмельницького, проаналізовано буде до вечора, вже може проаналізовано, скільки дітей відсутні в школі, скільки хворих. І таким чином, якщо буде необхідність, таке дистанційне навчання буде відновлено, перехідне дистанційне навчання. А тут також, якщо 50%, про що сьогодні було сказано, якщо 50% дітей більше немає в закладі, не було сьогодні в якомусь закладі, таке теж може бути, то цей заклад буде переведений на дистанційне навчання. Пане Миколо і пане Володимире, якщо маєте один до одного запитання, будь ласка, маєте таку можливість обмінятися. Ми спілкуємося з колегами з Тернопільської області, так що тут запитання. Ми знаємо, яка ситуація в них, знаємо, яка ситуація в нас. У нас теж хворих на стаціонарі теж мало, а от, на жаль... А скільки, уточніть, будь ласка? 1137 осіб. А в відсотках це скільки? Ну, скільки місця? Зовсім малесенький відсоток. Дивіться, якщо в нас 31 тисяча хворих на сьогоднішній день, 31 тисяча хворих, і на стаціонарі 1132, то 31 тисяча і 1132. Це трошки більше 1%, 1,3-1,2%, приблизно, так? Це зовсім маленький відсоток. Можливо, під час спілкування, пане Володимире, у вас виникли запитання до пана Миколи? Ні, дякую. Ми дійсно спілкуємося в робочому режимі. Бажаю своїм колегам успіхів у подоланні епідемії ковіду, а так само грипу та ГРВІ. Дякую, мені приємно вас бачити, а то по телефону спілкуємося, так приємно чути. Бажаю удачі і теж, щоб все спокійніше прийшло. Дякую. Пані Людмило, чи маєте ще запитання до нашого спікера? Дякую вам, дякую за відповідь і за цей телеміст. Нагадаю, що ми були на зв'язку із Хмельницьким. До зустрічі. Дякую вам, пані Людмило і пані Володимире. Дякую за можливість колегам із Тернополя. У режимі телемосту ми спілкувалися із ЮА Тернопіль. І почули, пане Миколу, про рівень вакцинації. Приблизно він у нас
Подібний, так? І в Тернопільській області. Більше 50% у нас вакцинового населення. І якщо ви звернули увагу теж на стаціонарному лікуванні, у нас не так більше людей, як у них. У нас не більше людей? У них 900, ви почули, у них 900 на сьогоднішній день, а вони вже пік пройшли практично. А в нас на сьогодні 1137. У нас теж ліжка не завантажені на 45-46%. До 50% завантаженість ліжок. І це зараз ми практично на дещо нижче піку. Ну, не можна так ще сказати. Ми зараз знаходимося на піку. Тому що ми побачимо, як ті дні будуть проходити. Поряд із ковідом іде. У нас непогана діагностика налагоджена. Поряд з ковідом іде госпіраторна вірусна інфекція. Ну, тому і хворих, на жаль, багато. Дійсно багато їх. І з гострою респіраторною вірусною інфекцією, окрім ковіду, теж з ускладненнями, теж шпиталізують? Звичайно. Ні, звичайно. Але це в іншій лікарні, не в ковідній? Не в ковідній. Ну, в госпіталізують людей, нас підозрює теж є багато людей. Якщо без підозрів на 45%, то... Це чисто ковідні відділення, а підозри теж є. В кожному відділенні є по 5, по 7, по 10, по 12 ті люди, які лише з підозрою. До питання вакцинації. От така інформація, яка активно прийшлася соцмережами місцевими, ну і не тільки нашими, щодо 23-річної вагітної хмельничанки, про смерть якої у лікарні на Закарпатті 10 лютого повідомила на своїй сторінці у Фейсбук її мати Неля Стасишина. А сьогодні жінка розмістила сертифікат про те, що у серпні Марія, донька її, отримала обидві дози вакцини проти ковіду. І сьогодні ж розмістила і свідоцтво, на превеликий жаль, про смерть від ковіду. От мати звертається до президента і до міністра охорони здоров'я, щоб повноцінно розслідували смерть доньки, нагадаю ще раз, у закарпатській лікарні. Пане Миколо, що вам відомо про цю ситуацію? Ні. На жаль, немає. Я не знаю. І ні з якими запитами, ні з чим до вас ніхто не звертався. У нас теж фіксуються смертельні випадки, на жаль, 5-6, ви бачили по статистиці теж. Так, от якраз щодо смертельних випадків, хотіла вас поцікавитись, окрім цього щойно озвученого, чи є ще такі випадки по Хмельницькій області, коли людина двічі вакцинована, але усе ж таки помирає від ковіду? Ви знаєте, я не знаю. Я таких даних не знаю. По крайній мірі, до мене такі дані не приходили. Це можна вивчити ситуацію. З 1 червня ми постійно аналізуємо ситуацію, скільки хворих попадає в стаціонар вакцинованих. Їх попадає зовсім мало. А на стаціонарне лікування їх взагалі одиниці попадають дві щеплення. Це 1,6%. Хворіє вакцинований, да, був період, що до 20% фіксувалось. 16-14. Тут залежно, коли прийнята вакцина. А в стаціонарі зовсім мало таких людей. То от 1,6% так було, відколи почали фіксувати, і так і зараз залишається, так, що в стаціонари потрапляє 1,6%. Цей показник стабільний, так? Він чуть коливається, але в основному він такий є. 1,6-1,8%. Зрозуміло. І ми вже говорили про цю ситуацію, що зараз практично на піку. Розкажіть, будь ласка, захворюваності маю на увазі, які прогнози і на чому базуються, коли можемо розраховувати на вже зміну, таку явно помітну зміну цієї ситуації з захворюваністю? Важко спрогнозувати, але тижні два, напевно, три, десь приблизно. Ми будемо бачити, ми зараз знаходимося на плато. Ми так думаємо, що ми знаходимося на плато, аналізуючи ту ситуацію, яка є. І якщо ці дні, цей тиждень піде тихенько на спад, значить ще буде тижня два, десь середина березня, березень. Ми вже зовсім мало будемо фіксувати хвороби. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи буде залежати швидкість цього спаду від дотримання до запроваджених обмежень червоної зони? Звичайно, я ще раз кажу, обмеження, які приймаються, кожне обмеження дає свій результат. Ви самі подумайте, одна людина хвора, скільки вона може за один день
знаходяться в колективі або заходячи в різні заклади, скільки від неї може захворіти людей. А ще характерна особливості цього штаму є, що якщо ми раніше фіксували, коли ходив штам Дельта, потрібно було з людиною поспілкуватися десь протягом 15 хвилин, то тут достатньо зовсім короткого періоду. А можливо, навіть не в спілкуванні, а знаходяться рядом з цією людиною. На жаль, так є. І тому так швидко хворобу розповсюджують. Тому я просив і прошу ще раз людей, не нехтуйте тими простими методами безпеки. Маска, відстань, користуйтесь санітайзерами. В основному повітряно капельним шляхом зараз, звичайно, йде передача цієї інфекції, чого раніше не було. А от соціальна дистанція, вона залишається такою ж рекомендованою, як раніше? Я думаю, що треба вже більшу дистанцію. Ми рекомендували 1,5 метра, здається, що зараз потрібна вже більша дистанція. Але маски я би рекомендував все-таки носити. І це треба робити. І ще на початку ми згадували про те, що все ж таки потрапили ми у червону зону. Скажіть, будь ласка, оті обмеження, пов'язані із червоною зоною, чи відрізняються вони від тих, які були у попередній хвилі? Відрізняються, звичайно. Відрізняється тут те, що сьогодні вже говорили, і про що вже багато хто знає. Відрізняється тим, що вакциновані, якщо колектив вакцинований, він може працювати. Якщо люди вакциновані, не можуть заходити. Допустимо, кафе, заклад, якщо всі працівники щеплені, значить в заклад можуть заходити люди, які теж мають документи, що в них проведено щеплення. Заклад може працювати. Якщо ні, тоді заклад може працювати тільки на винос. І так і інші заклади. Розважальні торгові центри і так далі. Така характерна особливість цієї червоної зони. Але обмежувальні заходи, які робились, ми не чекали червоної зони, коли у нас буде червона зона, тому що ми бачили, що такий процес іде. То обмежувальні заходи все-таки вони посприяли тому, що ріст захворювання призупинився. Він зараз призупинився, він не йде так стрімко, як він йшов. Він вже призупинився більше тижня. І ми на такому знаходимося, от я показував криву, бачили, що за тиждень, як за тиждень, один тиждень було дуже різкий, а далі потихеньку вирівнюємо ситуацію. Бачимо, що цей тиждень як піде, і будемо бачити, як наступні. То є надія, що от разом із кривою може скреснути і оцей от чергова хвиля омікрону, так? Дай Бог, щоб так і було. Але хто здоровий, хто відчуває, що він зараз не хворіє, і в нього колективі немає, все-таки я би рекомендував проводити щеплення далі. У нас з ростом захворюваності ми призупинили. Ну, звичайно, хвора людина не піде щепитися. Це всім зрозуміло. А, до речі, от на завершення, просто ще проаналізуйте, дійсно, зросла захворюваність і як, наскільки це суттєво позначилось на темпах вакцинації? Якщо у нас вакцинувалось щотижня по 2 тисячі, по 3 тисячі, не щотижня, щоденно практично, то зараз на 1200, ну, майже на половину. А із бустерною дозою яка ситуація? Бустерну дозу теж приймають, але теж невеликими темпами. У нас більше 10 тисяч бустерної дози приймають. У нас діти теж щеплюються. Яка ситуація із щепленням дітей? Більше 4 тисяч дітей щеплених. Ну, зараз це призупинилось, звичайно, іде меншими темпами, бо що багато людей хворіють. Не тільки ковідом, а гострим респіраторним вірусним інфекціям. Після того, як людина перехворіла, про ковід ми вже розказували, сподіваюся, що знають глядачі, коли можна щеплюватись, а те, що стосується гострих вірусних інфекцій, як тільки людина перехворіла… Ну, це треба сімейним лікарем. Дуже індивідуально, я думаю, так, звичайно, тому що хвороба, симптоми дуже практично одинакові. І тут розрізнити, де що є тут. Тому таке велике тестування і така велика нагрузка на всіх тих. На всіх тих, хто робить тестування. Пане Миколо, я дякую, що ви знайшли час і сили завітати сьогодні до нас. Дякую за вашу роботу, за роз'яснення. Щодо зимової ковідної хвилі, ми спілкувалися із генеральним директором Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Миколою Габрикевичем. Дякуємо усім за увагу і бережіть себе.